сироварка Олена Білогуб. На початку повномасштабної війни вона з чоловіком почала виготовляти сири з молока власних корів породи джерсі. Господарство налічує 300 голів разом з телятами. Впав одразу попит на молоко. Нам від нас відвернулися всі постачальники, тому що економіка вона по всій країні як би зупинилася. Ну і нам ми в тому числі. Тому приходилося важко. Ми десь перші два місяці ми все своє молоко просто вручну механічно вивозили на місто і там продавали його. Там за копійки, просто щоб не вилівати на землю, а де і роздавали. І тому вже в февралі, це в лютому, 22-го даже, і початок березня, ми почали просто робити там, переганяти його через сепаратор, сепарувати, вершки робити, там кисломолочний сир. Ну. Подружжя зазначає, що зараз вже налагодили роботу з покупцями молока та сирів. Мають оптових таких, як Вільнянський молокозавод, та приватних. Ми збираємо десь 25+. Ось отак от вона. Якщо звичайна корова, ну вона десь 15-17 літрів. За день? Да, це за добу. Ми працюємо щодня, да. Зараз даже ми вже трохи піджимаємо наших оптових покупців. Мені здається, що нам потрібно більш молока. Аби впоратися з обсягами виробництва, подружжя працевлаштувала як місцевих жителів, так і переселенців та студентів. Загалом виготовляють, каже Олена, 16 видів сирів, здебільшого м'які та напівтверді. Зараз ми відкидаємо творог і він стікає. Це сирне зерно, яке ми тільки що відігріли. Сироватка стече і буде готове. Молоко у нас по-різному завозиться, є два завози, або ввечері, або в день. В день ми завозимо молоко, коли нам треба свіжі сири. Фреш називають ці сири, наприклад, моцарелла. Вони такі м'ягенькі, ніжненькі. Наприклад, качота, Вільям, сир, це наш авторський сир Вільям. Йому достатньо місяця десь, і його вже можна, ну, він буде смачний. Взагалі сир можна вживати і одразу, ну, це буде все схоже на бринзу, звичайно. А якщо він зазріває, проходить афінаж, то він становиться смачніший. Аби започаткувати сироварню, витратили понад 5000 євро, зокрема, на закупівлю обладнання. За понад рік роботи, каже подружжя, виготовили близько тонни сиру. Я ніколи не думала, що я буду робити сир. Ну тепер це дуже моя улюблена праця така. І я захватуюсь прямо кожен день, я щось нове пізнаю. Да, кожен день, звісно, приходять мислі, що завтра цього може не стати. Але ми все ж таки сподіваємося, що все буде добре і що ми переможемо. Маргарита Галіч, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.